366 хворих. Чернівецька область нині абсолютний лідер за захворюваністю на COVID-19. Аби сповільнити поширення хвороби, там до понеділка закриють усі магазини, працюватимуть тільки аптеки. На АЗС заправлятимуть лише машини екстрених служб. Такі ж обмеження вводять на Волині і Закарпатті. На Київщині кількість хворих сягнула майже 5 сотень – 348 в столиці та 140 в області. На Івано-Франківщині – 254 хворих, Тернопільщині – близько 200. У МОЗ заявляють, ситуація контрольована, а пік захворюваності, обіцяний на 14 квітня, можемо й оминути, якщо дотримуватися правил карантину. Ми зараз рухаємося по прогнозованій кривій в межах нашого розрахунку, що не повинно бути більше 2% населення інфіковано коронавірусною хворобою, але це можемо досягнути тільки в тому випадку, коли ми зможемо і будемо виконувати всі карантинні заходи. За добу від коронавірусу загинуло 12 українців, 16 одужали. Серед них і найстарша пацієнтка, 73-річна мешканка Вінниці, що перенесла ковід з гострим інфарктом і двобічною пневмонією. Наразі в лікарнях знаходиться менше половини інфікованих – 923 людини, з них 145 дітей. Госпіталізовано за минулу добу до закладів охорони здоров'я 75 осіб, з них двоє дітей. З госпіталізованих в критичному стані 5 осіб, їх всіх відразу розміщено на апарат штучної вентиляції легень. В цілому 43 особи зараз перебувають і потребують реанімаційних заходів. На Дніпропетровщині ж від учора зареєстровано 7 нових випадків. Це жінки з Павлограду та Петропавлівки. Двоє чоловіків з Кам'янського. Усі вони контактували з раніше інфікованими жителями Першотравенська. Ще троє з Дніпра, Кривого Рогу та знову Першотравенська. До лікарні Мечникова також відправили вагітну жінку із підозрою на ковід. Вона позавчора родила дитиночка, дівчинку, 51 сантиметр. 3,5 кілограми, повністю здорова дівчинка. В настояще время вони знаходяться у нас в роддомі. Після першого тесту діагноз у породіллі не підтвердився. Проте медики вирішили зробити ще один, про всяк випадок. Тепер чекають на результат. Владислав Авдієнко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.